Вітаю! Час новин на ТЕР. Сьогодні 21 квітня, четвер, це 784-й день анексії Криму. Сьогодні у Київському районному суді окупованого Сімферополя розглянули продовження арешту Ахтему Чийгозу. Підконтрольний Росії Кримський суд 24 березня продовжив арешт обвинуваченому у справі 26 лютого. Ахтему Чийгозу, Алі Асанову, Мустафі Дегерменджі до 24 квітня. Провину у цій справі окупаційна влада півострова покладає винятково на кримських татар. Чийгоза, як головного обвинуваченого, можуть засудити на 10 років позбавлення волі. Постраждалі представники так званої кримської самооборони. Муєддін Алівапов, якого окупаційна влада Криму звинувачувала у підпалах, і досі в СІЗО. Його затримали 23 січня, звинувативши у масових підпалах автівок у Ялті. Він свою провину не визнає. Пізніше російське ФСБ затримало 40-річного мешканця Челябінська, який мав всі хімічні рідини для підпалу і сам в усьому зізнався. Всі, хто свідчив проти Муєддіна, відмовились від своїх показань. Багато хто вбачає в цьому політику репресій та залякувань. Несмотря на то, что в январе месяце Муйдин был арестован, поджоги продолжались, и продолжались они на достаточно высокопрофессиональном уровне с применением специальных пиротехнических средств, что говорит о том, что рядовому крымчанину такие средства практически недоступны. Что еще раз подчеркивает заказной характер дела. Уголовные дела, которые сегодня проводятся в Крыму, это звенья одной цепи. И главная их задача – это акция устрашения. Выяснилось, что эти ребята дали под давлением эти показания. Они сейчас отказываются, говорят, что мы давали под давлением. Он сидит и издевается, говорит, зашел, говорит, в этот дом, говорит, подполковником, а выйду полковником, представляете, и ухмыляется, сидит. Вся наша вина в том, что мы крымские татары. Что вы начинаете политизировать? Я говорю, вся вина наша только в этом, говорю. Я другого здесь этого не вижу. Кримчанам рекомендують бути обережнішими у соцмережах. Російська медіа-юрист Галіна Арапова розповіла про те, як в Росії можна стати екстремістом, зробивши перепост. Вона закликала користувачів інтернету уважно передивлятися статті, які вони публікують у соцмережах, адже їх можуть розцінити як екстремістські. Для обычных пользователей интернета это когда они делают репост материала, который опубликовал кто-то, естественно, не проверяя, относится ли этот материал к экстремистскому, признан ли он экстремистским законом, судом. И тогда в таком случае это может быть как уголовная ответственность, так и административная. Чаще, конечно, административная, но это тоже неприятно. Вопрос ведь в том, что вы все равно попадаете в список экстремистов со всеми вытекающими последствиями. У вас могут быть проблемы при выезде за границу, при пересечении границы. У вас могут быть проблемы в банке, потому что может быть заблокирован счет. Ну и, в конце концов, вы не сможете работать с детьми, вас не возьмут на работу, связанную с образованием. Відомий російський публіцист Олександр Нєвзоров застеріг окупаційну владу Криму від репресій щодо кримських татар. У програмі «Персонально ваш» радіостанції «Ехо Москви» Нєвзоров охарактеризував корінний народ півострова як надзвичайно хоробрих і рішучих людей. Він назвав стратегічною помилкою утиски кримських татар з боку російської і окупаційної влади. Да, вот с крымскими татарами, я боюсь, они делают какую-то уже стратегическую, глобальную ошибку. Мало того, что они начали вдруг крымских татар прессовать абсолютно не по делу, совершенно не понимая, что вот этих людей разогревать, а тем более раскалять никак нельзя. Чеченцы покажутся тихими ангелами по сравнению с тем, на что способны крымские татары. Я просто знаю их как людей необычайно храбрых, решительных и, скажем так, очень своеобразных в своих манерах. Заборону діяльності Меджлісу в Криму і долю наших політв'язнів обговорили в телефонній розмові міністр закордонних справ України Павло Клімкін та голова МЗС Росії Сергій Лавров. Про це Павло Клімкін повідомив в Твіттер. Інших подробиць розмови глава української МЗС не повідомив. На сайті МЗС Росії також розміщена інформація про телефонну бесіду, але там не йде мова про тему заборони діяльності Меджлісу. У російському відомстві зазначили, що розмова відбулася з ініціативи української сторони. В Алушті розшукують людей з Кавказу, України і АТО. Російські поліцейські півострова ходять по квартирах в пошуках потенційно небезпечних осіб.
Також цікавляться наркоманами і засудженими. Раніше подібні рейди пройшли у Партеніті на південному узбережжі Криму. Можно паспорт ваш, пожалуйста? Покажите паспорт. А зачем? Мы хотим убедиться, что вы здесь проживаете, прописано, что вы не снимаете, не арендуете жилье. Потому что мы разыскиваем людей, которые находятся в официальном розыске. Люди, прибывшие с Кавказского региона, с Украины, с зоны АТО. Это то, что в Партените отрабатывали, да? Да, везде мы полностью сейчас. И в Южной Вере Крыма. Судимых нет, все нормально, да, у вас? Нету. Нет, никого не сдаете, не арендуете, Нет. ничего, да? То есть лица, которые употребляют наркотики, злоупотребляют спиртными напитками. Ясно. Телефон скажите, домашний, мобильный, какой можете назвать? А зачем мне должен говорить телефон? Нет, вы можете отказаться, я вас Ну, конечно, я хочу отказывать. Зачем мне это самое? Раздавать все свои данные полиции. Там. Все, спасибо большое, извините, пожалуйста. До свидания. Україна не має постачати у Крим воду, поки він під контролем Росії. Таку думку в ефірі Радіо Крим Реалії висловила заступник голови Держслужби України у справах Криму і Севастополя Зарема Озенбаш. Щорічно понад мільярд кубометрів дніпровської води постачаються на півострів через Північно-Кримський канал. Це 85% від потреб кримчан. Після анексії подачу дніпровської води припинили. Північно-Кримський канал. Ось так він. Мы ни коим разе не должны, как государство Украины, решать вопросы, те проблемы, которые возникают перед оккупационной властью. И именно поэтому мы перекрыли, и вода в Северокрымский канал, я надеюсь, не будет поступать. Я надеюсь, дамба будет достроена. Она уже построена, ее осталось достроить. И она выдержит весь тот поток воды, который соберется в Херсонской области, в Каланчике, и вода действительно поступать не будет. И все вопросы, проблемы, которые возникают в Крыму. Кримчани скаржаться депутатам парламенту окупованого півострова на Міністерство охорони здоров'я. Відомство досі не визначилося з формою заявки на пільгове медикаментозне забезпечення та оплату за контрактами. Також окупаційний МОЗ не дотримується термінів відшкодування витрат аптекам. В результаті хворі залишаються без ліків, які лежать на складах, поки не закінчиться термін придатності. Лише потім їх утилізують. В связи с нерациональным использованием лекарственных препаратов и неконкретно сформированными заявками, на сегодняшний день, хочу вас поставить, сегодня инсулиносодержащие препараты у нас пропали на сумму 10 миллионов, 10,6 миллионов. Это просроченные, которые изъяты уже препараты. А это федеральная программа. Также истекает сегодня срок годности по ходу препаратов, закуплено в рамках федеральной программы, на 62,5 миллионов. Представляете, это препараты, которые необходимы гражданам просто для полноценного ведения образа жизни. У Криму затримали голову підконтрольної Росії Чорноморської райадміністрації. Про це повідомила прокурор російської адміністрації Криму Наталія Поклонська в Фейсбук. Сергія Володько підозрюють у привласненні і розтраті понад 1 мільйон рублів. Він укладав договори зі своїми близькими. Їх не виконували, а бюджетні кошти витрачали. Прокуратура окупованого Криму порушила проти нього кримінальну справу. Володько був призначений керівником російської адміністрації Чорноморського району в Криму в липні 2014 року. Мешканців села Кльоновка Сімферопольського району хочуть позбавити єдиної в радіусі 10 кілометрів школи. Селяни схвильовані звісткою про розформування школи, яку вони нещодавно відремонтували за власний рахунок. Батьки готові за власний кошт придбати необхідне обладнання. Люди виходять на мітинги, протести, організовують пікети, загрожують оголосити голодування. Найближча школа знаходиться в селі Донському за декілька кілометрів від Кльоновки. Мы школу свою просто не дадим закрыть, не дадим. Школа будет работать. Тем более она прекрасная, отремонтирована. Не для того ее сделали ремонт, для того, чтобы ее потом просто закрыть. Если причина в том, что нет комплектации компьютерного класса, то мы все это сделаем. Мы доделаем, скомплектуем все это, и все будет у нас. Мы будем идти дальше, мы будем что-то делать, будем принимать какие-то шаги. Мы готовы пойти на голодовку. Будем сидеть под сельсоветом и голодать, если будут закрывать школу. Пусть сельсовет трудовой перенесет, который ничего не делает. Оставили нас без воды. Еще медпункт пусть закроют и нас похоронят. Мы будем стоять вот здесь и лежать. И не дадим закрыть школу.
Посібник по ненасильницькій боротьбі з російською окупацією презентували у Києві. Брошура для жителів Криму і Донбасу розроблена Центром стратегічних досліджень. У ній йдеться про принципи боротьби без зброї, наводяться історичні приклади і факти ненасильницького опору російській агресії. Посібник вийшов в електронному вигляді. Агресивний суперник. Він нав'язує нам силу. І він розуміє тільки силу. І тому якраз от ті репресії, припустимо, що зараз йдуть в Криму, а вони не в останню чергу пов'язані з тим, щоб викликати зворотню агресію. Тому ми хотіли дати перелік практично тих методів, які вже є у світі. Бо людина або група людей на окупованих територіях вони можуть обирати або колективний спротив, або індивідуальний. Всі мирні мітинги та зібрання, що мали місце в Криму з лютого 2014 року. Всі публічні заяви, пости в соцмережах, лайки на підтримку України та українського. Саботаж, неучасть у референдумі за російський Крим. Відмова або максимальне обмеження від будь-якого діалогу із органами влади в Криму. Перегляд українських ЗМІ через супутник інтернет – це теж справа несприйняття російської окупації. Це є в моєму списку проявів такого спротиву. Другий день книжкового арсеналу у Києві. Сьогодні правозахисники презентували другу книгу «Півострів страху. Хроніка окупації і порушення прав людини у Криму». У книзі зібрали випадки найбільш кричущих порушень за 2 роки окупації. «Півострів страху» на книжковому арсеналі презентували правозахисники. Це вже друга книга «Підсумок порушень прав людини в Криму за 2 роки». Книгу видали на 2 мовах – російській і англійській. Збираються її розповсюдити по дипломатичних представництвах. Основні, скажімо, випадки різних порушень, починаючи від страшних зникнень людей ще під час березня, починаючи з вбивства Рішата Аметова, починаючи з катування, випадки всіх зникнень за політичними мотивами, починаючи від Ващука, а також випадки вже коли були вже після окупації, це Шеймаданов, Зінедінов та інші кримські татари, які зникли точно за політичними мотивами, тому що ми тут звертаємо увагу саме на політичні випадки. На цій розкладці дитячі журнали та книги, які видають в Сімферополі, видання про культуру та традиції. До книжкового арсеналу їх привезла видавець Едіє Муслімова. Приехали показать журнал «Арманчик», который очень популярен в Крыму, и познакомить, потому что сейчас в Украине тоже очень много наших детей живет. Он учит родному языку. Мы хотим, чтобы дети знали родной язык в первую очередь, чтобы они любили язык, чтобы они сохранили язык. И методом языка они передали, кем они есть. Методом языка они поняли, что они крымские татары. Цьогорічний книжковий арсенал об'єднав літературу і мистецтво. Поруч книг – національна кераміка. Продолжаем национальное ремесло крымских татар, которое было прервано депортацией. Здесь орнамент «Женская судьба» несет благополучие для женщины на любой жизненный период. Есть мужские символы. Кипарисы означают стремление вверх, достижение успеха, развития. Есть общесемейные символы чередования мужских и женских знаков. Это для гармонизации отношений в семье. Пропонують на арсеналі у Кримському залі не тільки почитати, але й привдягнутися. Кримськотатарська дизайнерка показує модний національний одяг. Ручная вышивка в крымско-татарском стиле. Тут я сделала такую маленькую фишечку. Принадлежность, скажем так, крымским татарам, да, тамгу, крымско-татарский герб, вот, и мусульманский, скажем так, знак луну со звездой. Тюльпан, естественно, это мужской знак. Ну, скажем так, вся куртка из мужских элементов. Книжковий арсенал триватиме до 24 квітня. У програмі також показ фільмів про історії кримських татар. Наталка Калінка, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся від Ільдара Курцейтова о 19:30. Будьте з нами. До побачення.